Від парафії храму святого архистратига Михаїла до села Мирове приїхали двоє представників. Вони привезли до Тернопільської єпархії заяву прохання про прийом до складу Православної церкви України. Також додаток до документа – список людей, які виявили бажання перейти до ПЦУ. Член громади Анатолій Синиця розповів, що минулого тижня серед членів релігійної громади провели опитування щодо переходу. 1 лютого відбулися збори. Проти Мирове, села Мирове, які виявили бажання бути в Російській православній церкві, ну, ОПЦ-МП, ніхто не хотів. Указ про те, що ваша громада приймається до складу Православної церкви України, хай Господь нам допоможе. Дякую, хай Бог допомагає. Дякую. Вони отримали указ про те, що вони приймаються в Православну церкву України. Звичайно, що це ще не є повний пакет документів, всі документи будуть виготовлені в найближчий час, як тільки буде до цього можливість, тому що зараз ми очікуємо з Києва документи про перереєстрацію нашої єпархії. Як тільки ми отримуємо можливість підписувати статут церкви України, відповідно, відразу ж ці громади серед перших вони отримують і свої пакети документів. За словами члена релігійної громади Анатолія Синиці, священик переходити разом із громадою до Православної церкви України не хоче. Він не хоче. Ну, поки ще чекаємо, ще нема статуту. Буде статут, будемо тоді майно переписувати. В общем, тоді вже будемо конкретно. А зараз він проти. Ситуацію прокоментував архієпископ Тернопільської Кременецької Православної церкви України Нестор. Священником громада продовжує ніби вести переговори, хоча поки що станом на сьогоднішній день священник не висловив бажання йти в українську церкву. Це вже так, як у нього було дві парафії, обидві парафії перейняли рішення про перехід в українську церкву, то в нього зараз є вибір або залишитися повністю без місця служіння, або все-таки піти за своїми парафіянами на єднання з українською церквою. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.